У Хмельницькій першій гімназії, розповідає заступниця директора Марина Демитко, вранці перебувало близько 500 учнів, які, каже, після спеціального звукового сигналу організовано зібрали речі та вийшли з приміщення. Сказали оголосити навчальну тривогу, евакуювати дітей і учнів. Протягом 10 хвилин ми завдання виконали. Спеціальний звуковий сигнал, каже охоронець гімназії Наталія Черній, три дзвінки. За її словами, ні учням, ні вчителям не треба пояснювати, що це означає. Принаймні двічі на рік в гімназії відбувається навчання з цивільної оборони. Три дзвінка дається для евакуації дітей. У нас відкриті три виходи, і діти повибігали десь на хвилин 5-10. У гімназії, каже завочка, залишаються троє відповідальних працівників, які чекають вибухотехніків, рятувальників, кінологів. До вечора і навіть до ранку ладна чекати слідчих, директорка Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 1 Оксана Романів. Вона розповідає, навчання зможуть відновити лише після заключного акту про безпечність перебування в приміщенні дітей і дорослих. Вона каже, після повідомлення про замінування та евакуацію дітей з приміщення о 9:17 вчителі обдзвонювали батьків. У цьому закладі навчаються діти від 2 до 12 років, тож більшість вихованців і учнів додому забирають батьки. Вранці, каже директорка, їх було більше 800. У нас дошкільний підрозділ, дітки маленькі, самих ми відправити їх додому не можемо. Батьки оперативно під'їхали, забрали дітей. На минулому тижні були такі самі ситуації з іншими навчальними закладами. Дякувати Богу, ніякої паніки не було. На даний момент зараз організовується дистанційне навчання в початковій школі онлайн. Батько учениці 10-ї школи Сергій каже, коли вчителька подзвонила і повідомила їх про замінування, і він, і дружина хвилювали. За дитину. Написали, що замінували школу. Яка реакція? Паніка була. Ну, моя реакція. Я поїхав по дитину. Діти довольні, бо уроків немає. Восьмикласниця Діана каже, у них був третій урок, коли вчителі сказали швидко збирати свої речі і виходити на вулицю. До нас зайшла вчителька, сказала, що ми почали збиратись, що от з третього року йдемо. На момент зйомки на території гімназії номер 1 навчально-виховного об'єднання номер 1 жодних працівників відповідних служб не було. Старша інспекторка з комунікації Хмельницького райвідділу поліції Людмила Берестовська розповідає, загони саперів, рятувальників, слідчих поліції, кінологів працюють від моменту надходження інформації про замінування, залучені додаткові працівники та оглянути всі 39 шкіл і торгово-розважальні центри водночас неможливо. Тож, каже, працюватимуть, доки не оглянуть всі приміщення. На території міста Хмельницького працює зараз достатня кількість груп. За сьогодні всі приміщення будуть оглянуті. За її словами, у тих навчальних закладах, в яких до обіду працювали правоохоронці, вибухівки не знайшли. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.